Олег Ляшко і моя радикальна партія, моя залізна команда, які потужно, чесно, відповідально завжди працюють і в парламенті, і з українцями. На цьому тижні в результаті нашої майже двохрічної боротьби парламент прийняв надзвичайно важливе рішення в першому читанні законопроект про заборону пальмової олії. Багато чув відгуків після цього, що, мовляв, це популізм, здорожчає продукція, і українці фактично отримають ще гірше, ніж було. Ці фейки розповсюджують ті, хто заробляє надбариші, надприбутки за рахунок здоров'я українців, коли травлять їх дешевою, неякісною пальмовою олією, замість того, щоб українські діти, українські громадяни споживали якісну продукцію. Заборона пальмової олії – це в першу чергу турбота про життя і здоров'я українців, що для мене і моєї команди є найвищою ціллю і найважливішою метою. І друге, заборона пальмової олії – це сприяння радикальним заходам по відродженню українського села і українського тваринництва. Сьогодні сільські сім'ї живуть виключно за рахунок молока, яке нічого не коштує, і за рахунок сезонної городини. Ми хочемо, щоб в кожному сільському дворі була корова, і щоб українські селяни, чи це одноосібники, чи фермери, щоб вони отримали дотації від держави на утримання корів. Це можливість годувати їхні сім'ї. Тому я хочу запевнити українських селян, що ми вичавимо цю пальмову олію із України, і замість пальмової олії українці будуть споживати ваше найкраще українське молоко. І ми не дозволимо нікому заборонити продаж селянам молока чи м'яса, тому що це фактично залишити сільські сім'ї без заробітків, без засобів до існування. Друга найважливіша проблема для людей – це надзвичайно висока вартість ліків, в результаті чого мільйони українців позбавлені можливості купувати ліки і лікуватись. Я і моя команда, ми оголошуємо хрестовий похід проти фармацевтичної мафії, яка за рахунок зубожіння українців заробляє надприбутки. Ми вимагаємо від влади запровадити державне регулювання цін на ліки, обмежити рентабельність, скасувати ПДВ на ліки, і це дасть можливість дуже суттєво знизити їхню вартість. Також ми запропонуємо радикальне посилення кримінальної відповідальності за фальсифікацію ліків, коли людина останнє виносить гроші з хати, щоб купити ліки, і їй продають крейду. Ми також пропонуємо за рахунок державного бюджету забезпечувати хворих українців ліками на онкологію і антибіотиками. Люди в останні борги залазять, останні продають, щоб полікуватися. Ми припинимо цю політику геноциду, ми забезпечимо право українців достойно жити в рідній країні. Дякую вам. Дякую.